Ні, колись на полі туди. Колись на полі? Ну цих малих. Пічка. Це побитое стекло, мама. Може, батюшка. Побитое стекло. Коли тебе не було, ми ж ніколи пора вже бачили. Наші шарики з водою буде пляти. Ріка, не трогай їх. Раз, поліз. А що? Можна мені, Маша? Я не воно. Ріка. Это лаги. Лаги! Чому не пластились? Сюда можна. Ріка, дай мені, пожалуйста. Пожалуйста. Пластилин? Спасибо. Mm-hmm. Это печенье называется хрустики. Дедушка Виталик обожает это печенье. А знаю, что хочешь. Что, вкусно? Сама. На цей раз я маме скажу, что меня. На работу вижу. Куда я? Мам, сзади тебя был пластилин. Спасибо. Голубцы. Голубцы. Голуби обладают крутки, это шутка. Кормим холуби. Опа. Слушайте все. Получилось? Нет, мы не будем быть владителем. Сим, что ты попахиваешь в свихе из него, все капец. Здрасти! Та це вже моє. Моє! Маша подарила. Вообще-то, це я... Нова камера? Ну. Класно? Класно. Правда? Да. Так, мені сюди. Да, моя мама Ані зламала очки. У-ху. Знаєш що? А Максим не хоче зніматися. А чого? Не знаю, стісняється. А що в мене нового? А? Що в мене нового? Що в тебе нового? Не знаю. Капці нові? Ні. Шорти? Ні. Футболка? Ні. Очки? Ні. Браслет. Нова любов подарила? Да, нова. З Вікою покончено, з Настею починається. Що ж ти так? Ну, да. Краткосрочні у тебе отношення. Ну, з Настею ні, а з Вікою да. Папа, а що Віка поганого такого зробила? Нічого, просто мені Настя понравилась. А потім Настя тобі не понравиться. А Віку не жалко? Ні. А що? Бо не жалко. Ну, так же ж нельзя? Тільки що з неї здівався. Так, я тільки що здівався. Ну, тільки прибіг. Вона пішла плакати за мене. Так не можна. А у вас тут фотки. Слава швидко закінчується, Владик. Для Насті ні. Це тобі так кажеться. Да, а от Настя завтра. А от Настя ми тільки завтра... вчора з лагеря приїхали, вона сказала, Владі, я сьогодні позвонила, вона сказала, Владі, де ти був, я переживала, щоб ми нормально доїхали, бо я з тобою скучала. Да? Да. А если завтра Настя твоя встретит мальчика, который ей понравился? Я встретит у Любе. Ну, а вдруг? И начнет точно так же издеваться над тобой, как ты над Викой. А издеваться? Ханька помнит. Тебе все равно? Все равно. Так нельзя, Владя. Все возвращается? Нет. Да? Рано или поздно? С Викой нет. С Настей да. Настя красивая, а Вика нет. Mm. Не снимайте камеру, заберите, пожалуйста. Вик, це снимальщик, ясно. Мам, такие мёртвые листочки. Угу, засохли.
но они мертвые. Мам. Да. Привет. Что за GVCI? Фильм про Владика снимаю. Йо! Это я, Влад! Про Владика и про его дочь. Мама, ты взяла мой круг. Мам. Мы не будем купаться, холодно уже. Не будем купаться, я тоже, я заболела. И Марика не будет купаться. И Вика тоже кашляет. Давай заболеет. Так что будете бегать, играться так. А папа, Поле, ты иди. Будешь пускать, дочь. Дай, аккуратно. This track anyway. Cause everybody gonna move on a rock. True dogs back. You're from another layer. Thank you.